Історія карт Таро – це подорож в минуле, покрита густим туманом здогадок, теорій та припущень. Подорож пов'язана із загадковістю та містичністю, овіяна ореолом загадок, постатями та орденами, яких приписують до пантеону окультистів. Прикрашена магічністю та варіативністю в трактуваннях. Карти Таро, породжені часом італійського відродження, відтоді й дотепер вони являли собою збірник містицизму, герметизму, астрології, неоплатонізму, алхімії, єврейської кабали та неортодоксальної християнської думки. Тобто можна уявити собі карти Таро як озеро, в яке впадає десятки рік, які з кожним роком, десятиріччям та сторіччям знаходили собі поціновувачів, людей, які так чи інакше вносили свою долю в розвиток карт. Найдавніші згадки про Таро відносять нас у італійський Мілан, Венецію, Флоренцію та Урбіно. Саме там з початку 15 століття почала набувати популярності гра в карти під назвою Тароккі. В картах Таро вже тоді використовувались стандартні італійські масті, а саме кубки, мечі, пентаклі і жезли. Колода складалась загалом із 56 карт і, наскільки відомо, саме козирні, в оригіналі тріумфи, а згодом старші аркани, були винайдені в Німеччині 20-х років 15 століття в грі під назвою Карнофель. Одні з перших приблизно 15 збережених колод відомі як Таро Вісконті Сфорца, які були створені в середині 15 століття для правителів Міланського герцогства художником Боніфаціо Бембоу. Чому родина Сфорца захотіла мати колоду карт? Просто тому, що це було показником статусу та розкоші. На той час усі карти створювалися вручну, не кожен міг найняти собі художника, а тому мати в колекції колоду – це було престижно. Наряду із колодою Сфорца можна також згадати їх наступника – Таро Солабуска, створені, скоріш за все, Антоніо де Анкона, італійським художником наприкінці 15 століття. Вони були вигравіровані на металі та пронумеровані. Усі подальші версії Таро базувались саме на цих двох колодах. Але предметом розкоші вони були лише до винаходу друкарського верстату. З цієї пори карти Таро із Італії пішли по Європі, перш за все до Франції та Швейцарії. І найвідомішою версією колоди карт, яка використовувалася в цих двох країнах, а згодом і за їх межами, було Марсельське Таро. Видається воно і по сьогодні. Але є дещо інші версії походження карт. Зокрема, Філіп Камуан, предок Ніколя Конвера, людина, яка у 1760 році створила власне Таро Марселя, говорить: «Я абсолютно не погоджуюсь із істориками, що Таро Марселя, як і саме Таро, стало тим, чим воно є поступово, що воно розвивалось потроху, додаючи до нього символи з часом. Я виходжу з прямо протилежної гіпотези. Я вважаю, що карти Таро на початку християнства мали досконалу колоду, яка з поколіннями втратила деякі свої езотеричні символи. З розвитком друкарського верстату майстри з карт використовували еталонну колоду, але не знали езотеричного символу, значення, деталі. Вони відтворювали, не розуміючи його, а іноді навіть видаляли його. В описі до цього відео я залишу посилання на інтерв'ю з ним, обов'язково прочитайте. Він пов'язує Таро із витоками християнства, розказує про орден Святого Віктора, який був християнсько-масонським орденом, присвячений Марії Магдалині. Хоч і пам'ятайте, що достеменно історію карт все одно ніхто не знає. Зв'язок між Таро та ворожінням з'явився лише наприкінці 18 століття. До цього часу карти Таро використовували свої первинні функції – гральних карт. Існує велика різноманітність ігор, пов'язаних із картами Таро. В кожній країні вони називались і називаються по-різному, і кожна із ігор має свої особливості, але коріння в них у всіх одне. І першими, хто пов'язав Таро із езотерикою та окультизмом, були Антуан Кур де Жебелін та Жан-Батист Альєта під псевдонімом Етейла. І саме Етейла, французький окультист, у 1770 році опублікував свою першу книгу під назвою «Етейла або як розважити себе з колодою карт». Скоріш за все, книга описує метод певної гри із картами Марселя. Чому скоріш за все?
Просто тому, що знайти навіть онлайн-версію цієї книги мені не вдалося, тому це лише моя здогадка. Але чи описував Етейла метод гри, чи зачепив принаймні віддалену тему ворожіння у своїй книзі? Як би там не було, у 1781 році зацікавлений цією роботою окультизмом та масонством, французько-швейцарський священник, письменник та вчений Кур де Жебелін опублікував книгу, в якій виносив власну ідею того, що Таро насправді є давньоєгипетською книгою таємничої мудрості, і що карти були безпосередньо пов'язані з книгою Тота, давньоєгипетськими текстами, написані Тотом, богом знань та писемності. До речі, Кур де Жебелін в 1778 році був прийнятий до масонської ложі 9 сестер, які організовували підтримку Францією американської революції, до якої також належав Вольтер, Бенджамін Франклін та інші відомі діячі. Жебелін пояснює у своїй книзі, що Таро, цитата, «це єгипетська книга, єдиний залишок їхніх чудових бібліотек». За його словами, ми повинні шукати походження старого марсельського Таро в стародавній релігії долини Нілу і розглядати карти як символічні уявлення, пов'язані з герметичною ініціацією або уявленням стародавнього Єгипту. Звичайно, версія походження Таро із стародавнього Єгипту не має жодних підтверджень і виступає на рівні з іншими версіями походження карт, наприклад, із циганською версією, згідно із якою про карти світ дізнався від кочових племен циган, або версія пов'язана із Атлантидою, яка говорить, що магічна колода – це знання про світ, які дістались нам від зниклої цивілізації атлантів. Кабалістична версія. Згідно з нею, карти Таро були створені євреями, оскільки структура магічної колоди тісно пов'язана із деревом Сефіротом, основним поняттям науки Кабала. Також існують версії, пов'язані із індійською тантрою, езотеричними традиціями буддизму та індуїзму, а також із книгою змін, стародавнім китайським текстом про ворожіння. Як бачите, версій та теорій багато, і я вас запевняю, це не вичерпний список. Деякі з них мають якусь логічну закономірність, інші просто витівка уяви. Друзі, мені надзвичайно важливо бачити активність з вашої сторони, просто тому що це спонукає мене до створення нових відео. Від вас багато я не прошу. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам подобається це та інші мої відео, підпишіться на канал та обов'язково залишайте коментар. А ми повертаємось до наших окультистів. Отож, через 2 роки, тобто в 1783 році, Етейла під впливом Жебеліна та його роботи написав ще одну книгу із майже ідентичною до своєї минулої книги назвою «Як розважити себе за допомогою колоди карт Таро». Це була перша книга методів ворожіння на Таро. 4 зошити та додатки до них випущені протягом 83-86 років. Створення в 1788 році товариство під назвою, навіть не спробую його вимовити, дозволить йому фінансувати гравіювання зображень його відновлених карт Таро під назвою «Книга Тота», які він випустив в 1789 або 91 році. Різні джерела дають різну дату. Вони складались із 78 карт, тонко вигравірованих глибокою друкованою технікою та розфарбовані пензлем. 56 молодших арканів і 22 старші аркани. Від латинської «арканум», тобто прихована таємнича річ. Термін був популяризований в езотеричній літературі Жаном Батистом Пітуа, також відомим як Поль Крістіан. Символи та послідовність карт не нагадували старе марсельське Таро. Деякі окультисти 19 століття вважали їхню інтерпретацію ворожінь обмеженою. Зокрема, Еліфас Леві зневажав, цитата, цього колишнього перукаря, який ніколи не вивчив ні французької, ні правопису. Етейла за своє життя, наскільки нам відомо, працював торговцем насіння, чим займалася його мати, перукарем, торговцем гравюрами і вчителем алгебри. Але, незважаючи на критику, Етейла разом із Жебеліном є засновником ворожінням Таро. Роботи Етейла відомі сьогодні як Гранд Етейла або Єгипетське Таро. Надихнули інших ворожок, зокрема відому Анну Аделаїду Ленорман, яка за її спогадами давала приватні консультації імператриці Жозефіні та імператору Наполеону. Також ще одна надзвичайно важлива сторінка, пов'язана із картами Таро, це Герметичний орден Золотої Зорі, заснований масонами та розенкрейцерами Робертом Вудманом, Уільямом Весткотом і Семюелем Метерсом наприкінці 19 століття.
присвячений вивченню та практикуванню окультизму, магії, астрології, кабали, йоги, метафізики та практики різноманітних систем ворожіння, включаючи таро. Відомими членами ордену Золотої Зорі були Алістер Кроулі, Артур Конан Дойль, Артур Мейхен, Густав Майрінг, Брем Стокер, Чарльз Вільямс і багато інших цікавих постатей. Їхньою найвідомішою спадщиною є, мабуть, колода Райдера Уейта Сміта. Це таро, створене 1909 року членом та членкиною ордену Золотої Зорі Артуром Едвардом Уейтом та Памелою Колман Сміт. Уейт розробив езотеричні значення карт, Сміт графічно їх оформила. За пропозицією Уейта, їх карти мали певну схожість із уже раніше згаданою мною колодою Солабуска, з якою він познайомився у 1907 році на виставці Британського музею. Саме ця колода Райдера Уейта може називатись як найбільш популярна та впізнавана сьогодні. Понад 100 років після випуску колоди Райдера Уейта карти Таро доступні практично в нескінченному виборі дизайнів і не втрачають популярності й сьогодні. Велика кількість людей, яким потрібні відповіді на запитання, все частіше звертаються за допомогою до Таро, намагаються зрозуміти, пізнати самих себе, а заодно й карти і їх таємниці. І, як на мене, це є показником глибини знань та мудрості, які сховані у цих картах. А як ви вважаєте? Що думаєте про відео, про карти? Чи є у вас досвід використання Таро? Позитивний, негативний? Вірите ви у їх езотеричну силу чи ні? Напишіть, мені буде дуже цікаво прочитати. Усім дякую за перегляд, мирного неба та до нових зустрічей.